Голоси русину Подкарпаття. Розказуючи за свого нянька легендарного русинського діятеля третього ренесанса Василя Сарканича, Михаїл Васильович Сарканич споминать за нього як за чоловіка, котрий був файним педагогом, мудрим керівником. За часи 30-річного перебування Василя Сарканича на посаді директора Свалявського професійно-технічного училища було збудовано учебний корпус, інтернат, адмінкорпус, проведено реконструкцію майстерень. Ученики училища були призерами обласних спортивних олімпіад, конкурсу технічної і художньої творчості, духовому оркестру училища присвоїли звання народний. Налагоджені епні міжнародні партнерські контакти з аналітичними учебними установами Словакії, Литви і Росії. Розказав Михаїл Сарканич, як у 1990-х роках Василь Сарканич активно почався ангажувати в карпаторусинському общественному движенню. Майже 11 років возглавляв Свалявське общество подкарпатських русинов. Це був пік популярності общества. Василя Сарканича знали, довіряли многі меценати. Членами сполка були многі визнамні бізнесмени і урядники. У 2003-2004 учебному році за підпору Карпато-Русинського научного центру США під веденням голови Свалявського общества подкарпатських русинів Василя Сарканича отворилися перші пробні 9 класу, де 200 учеників учили історію, культурну дідузнину своїх предків – карпатських русинів. Після смерті Василя Сарканича його син Михаїл Сарканич сам став членом Свалявського общества подкарпатських русинів. А з цього року він є головою всього карпаторусинського сполка. Слухайте голоси русину Подкарпаття. Михайло Васильовичу, Христос Воскрес! Воістину воскрес. Михайло Васильовичу, ви народили 12 новембра 1957 року у Сваляві. Розкажіть мало за своє дитинство. Єно, що можуся похвалити, що мало кого в Сваляві може таке повісти, що де ся родив на тій вулиці і на тій вжиї. Старий роддом знаходився на тій самій вулиці, посередині вулиці, вулиця Пирогова на той час була інакша назва, я, по-моєму, генерала Петрова, чи як, но потім перейменували на Пирогова. І буквально я родив практично на своїй вулиці. Раніше всі роди приймали вдома, а тут такий случай, що мало хто може так себе похвалити. Мамка моя, Тереза Іванівна, теж, як і нянько, працювали у училищі. І на той час фабрично-заводське училище, а й ФЗО. ФЗО було. На той час вона прийшла на роботу молодого особу. А де вона родила? Утки вона сама родом, мамка ваша? Мама се родила в Сваляві, теж недалеко, вулиця Астолоша, низькася напротив поліклініки, вниз туди, де колись був автопарк, а тепер Барва. Сусіда якраз у них був знаменитий різьбяр Михайло Астолош. Так, його знали і в 20-ті. У мене, по-моєму, якийсь був суспільний діятель. Він брав участь у такому суспільному руху, бо якісь збори були, я знав, що він був секретарем на тих зборах. І там було написано, що, по суті, досить знаменитий. Ту вулицю, на якій він виріс, родився, назвали в честь нього. Зараз там живе практично його дочка. На тому місці, де він ся родив, там живе його дочка. А нянько проробив у системі профтехосвіти, так можеш повісти, на нинішній час 50 років. Прийшов теж 50-ті роки десь, прийшов робити у училищі, починав з майстра. А був Василь Васильович родом? Нянько ся родив у Шелестові. Після десь 25-му чи в якому році дідо
глядачи роботу, відкрили фірму «Сольва» у хімзаводі. Це Латориця. Чи Латориця пізніше відкрита. Вона 20-ті роки якраз відкрита. Сольва вона старша, Сольва 1901 року. Дідо там робив кочегаром. І так перейшли вони спочатку нанімали в Драчині, там років 2 квартиру, а потім дали їм місто, стара назва на 1-травневій вулиці. Там вони построїли дом. 50-ті роки десь. Бо в тому домі, що я уріс, та теж строївся, десь почався строїти в 56-му, як в ті часи, можна сказати, і дітей воспитували, і хижу строїли. Ну, так було. Так було. Одну кімнату зробили, жили. Обично то була кухня, а далі дороблялося все помале життям. Як кажуть, файта, родина приймала, помагала такою і помалися хижа владжувала. Василь Васильович, він вже родився теж в Сваляві, він вже свалявський сам. Ні, А чи в Шелестові? Шелестові. А просто сім'я перейшла сім'я жити у Сваляві. А де він це вчив? Бо якраз він є головним фігурантом. Учився він у Виноградовському училищі, там було в той час, не пам'ятаю, як воно в ті часи називало, там було, він вже потім став технікумом на механіка. І в 43-му році, глядачи роботу, пішов у Будапешт. Тоді була під мадярами, у 39-му мадяри після Чехословакії зайшли на наш край. Пішов у Будапешт. Там нанімав квартиру і повезло йому встроїтися на воєнний завод, робити там майстром. І отримав там досить пристойну зарплату. На ті часи міг купити собі 10 корів чи кілько на ту зарплату. Ого. Щось таке. Ну, мадярську він знав файно, бо він колись перекладав із мадярських книжок історичні довідки. Я його просив, і Василь Васильович сідав і починав перекладати. Тобто мадярську дійсно він знав. Він знав накільки добре, читав і писав по-чеськи, по-мадярськи. По-мадярськи говорив свободно, як кажуть, пам'ятав із дитинства, що проходили так, як у кожному, як кажуть, навчальному закладі проводили батьківські збори. То, як було вчора, пам'ятав, клуб такий був, вже його, правда, на даний момент його вже знесли на цій території, нема того клуба. Проводили батьківські збори. Та батьківські збори проводили для батьків, які розуміли мову українську або руську, і проводили для батьків, котрі по-мадярськи розуміли. Бо дуже много було дітей із мадярських сіл вчилися, і чоловік 20-30 батьків у залі було, і нянько виступав на мадярському язикові і об'ясняв їм все, що треба було їм знати про як се діти учать, як себе ведуть і так далі, тому подобне. Тому що діти були на той час ученики, мали повне державне забезпечення. І кормили, одівали, і на практику йшли, і там ще на практиці могли заробити, бо часть грошей їм давалося. А в в якому році Василь Васильович став директором училища? У 66-му році. У 66-му році. Тобто вам було не так то й много, 9 років? Ну, не так то й много було. Він нас часто з братом брав на себе на роботу. Майстри, викладачі, всі нас добре впознавали. Пам'ятав, у училищу крутили кожну суботу, у клубі крутили фільм. Посторонніх з вулиці нікого не пускали. Мене ті діти, що обично мого віку, там старші були, кажуть: "Лоці бачі, напишіть записку, бо нас пустили в клуб". І нянько писав записку коменданту: "Пустіть моїх
ти і з ними ще 5 чи 7 чоловік. Ну, мали младості. Не міг от казати, що А як по сусідству Васильовичі казали, лоці бачі? лоці бачиш. Ну, це інтересно, бо я себе ще чув. Дома йому казали лоці. То було прийнято на мадярський лад дуже многих, Все казали лоці. і опу, а не няньку, то в многих було прийнято. То, по суті, видите, у нас така, щоб много народу жило, і ні другим владилися, і переймали і ні других, і то в красноту, то файно. А от такої, як з вами, синами, він це займав, десь вас брав з собою, щось устраював для вас. Няня дуже много часу проводив на роботі. Там такого не існувало, що робочий час се кончив, він і міг домі прийти, пак назад піти в училище. Тож не так, як школа, що відучилися, розійшлися по домам, і то там діти жили, кормилися і пак віддихали. Затим теж треба було позирати, як коменданти, як вихователі, бо там, крім коменданта, вихователі були. Ночували. Тож, ви самі знаєте, подростки. Тяжкі, ФЗУ, казали, ФЗОшник, то само страшний їдвак. Ні, ну як казали, не будешся вчити, підеш у ФЗО. Було таке, но всі з благодарністю споминають і майстрів, і вчителів, бо дійсно робили для тих дітей, котріся там учили. Мені ся так видить. Це правда, так у мене вуйко, він із Мукачівського району, так Василь Васильович, в нього ще був майстер. А ті хлопці наші павловські, самі тяжкі, які се вчили у Свалявському профтехучилищі, то вони директором був, вони в захопленні у нього були, він був дуже порядний і добрий. Вони фактично чувствували за ту строгостю, його таку вовкашну строгостю, є велика доброта і людяність. І вони то прочувствували, а подростки вони фактично десь на інструктивному рівні то чувствують і само собою за нього говорили дуже добре, це правда. А от кажете, мало часу, ну десь у походу з вами може. Увів раз нас із братом на стой. Ну, нам було десь, може, по 12 років, може більше. Це Боржавський полонину, це саме на стой нас повів. Ми йшли через осу. Там він мав кошеля такий, я пам'ятаю, добре його лісник. Він нас увів там під стоєм. Був домик, ті часи ми прийшли, переночували там. На рано няня розказував, що кругом домика медвідь ходив, чув, що як ходить. І на другий день зі сторони оси ми ся підняли на стой. І він хотів нас звести на Неліпінські верхи. Щось перепутав з хребтами, бо, навірно, сам давно там був дуже, ще в дитинстві. І ми пішли на Березницьким хребтом. І він бачив, що ведемося не в той бік, бо треба було вправо, у нас веде вліво. Ми почалися спускати, коротше, залізли в дебрі, но уйшлимо на край села якогось, видимо, чоловік косить, відаємо, що за село, кажуть, Березники. І так, коли чуємо, каже, Василь Васильович, а ви що тут робите? Та ганьбився казати, що він мало заблудив, та там розказував, но ми йшли селом, то не можна було пройти. Добрий день, Василь Васильович, що ви тут робите? Всі звідали, що ми там робимо. Знаєте, це село таке маленьке збоку. І треба було, почти ціле село ми пройшли, пак вже не пам'ятаю. Ну, кось нас вже з вісу сваляв, не знав у кого, но кожен здоровався, бо дійсно познавали його. Слухайте голосну русину Подкарпаття. А як говорили туди якраз ученики профтехучилища? На якій бесіді? Ви пам'ятаєте? Як нянько з ними говорив? То тяжко мені тепер спомнити, як то було. Но вдома ми говорили на русинській мові. І нянько добре знав мадярське, ми все жаліли, що вчи нас по-мадярськи. Він каже, я хотівся навчити, я ся навчив вчитися його самі. Він на то, чесно кажучи, не... Ну, щоб вчити дітей на мадярській, треба бути вдома. А він як рано у 6 годин місного пішов, так у 5 прийшов. Щоб то функувало так, як треба, затим у ті часи треба позирати. Бо коли пускаєш щось на самотьок, то все щось піде не так. Ще раз, от
Як він говорив із учениками? Вони тямите? То, чесно кажучи, Ну, я думав, що і не по-українськи. Скоріше, що по-русинськи говорив і там. І мені це видить, що, бо так було прийнято. Учителі у школах сільських і між своїми, як правило, бесіда була русинська. Так було понятніше, природніше. Деколи так, сину, що ти робиш? От, так се обращав до дітей. Як Василь Васильович трапив у русинський суспільний рух? По-моєму, у домі русинському пише, що він із 7-го, це 9-го. 99-го возглавляв після Талабішки покійного Івана Дмитровича. Він очолив русинську організацію. Доти очолював Кеміняш Юрій Юрійович якийсь період. По-моєму, і Станкович Володя мало займався тим. Но він дуже в то вірив, дуже много часу. Віддавав ті в роботі, він рано вставав, позавтракав, коли вже був на пенсії, як вже пішов з училища, вже із викладацької роботи пішов. Бо то, коли пішов з директора, він то дуже тяжко переносив, бо ще так, якби мав, кажуть, бажання щось. Чи хотів щось зробити? Але тоді партійні органи повіли, що треба комусь місто звільнити. Так і він займався викладацькою роботою, мав свій клас, спецтехнологію викладав. І він, коли вже возглавив організацію, він кожного дня по півдня був у русинському домі. Там приходили люди, він з ними там зустрічав. Організація велика була. Познаєте число, скільки людей було на той Ну, час там може у селянському обществі? в районі, по списку, якщо брати, в районі 200 чоловік загальної такої. Він такі мероприємства проводив, як були збори, хто носить фамілію Руси. Я тямлю це. Я пам'ятаю, навіть паспортний стіл на той час зібрав йому адреси, і він відправив, бо кожну знайшов звідки взяти гроші на конверти. Но так все стало, не знав по чиїй вині, що часть конвертів перейшла на тиждень пізніше, коли то мероприятие. Ну, що приходили люди, та було їм шкода, що вони не попали, Коли то це проводило. коли се то проводило. Позирайте, Василь Васильович, який в 99-му році він став головою Свалявського общества Русину, то він був до 2008 року. До 2008. 2008 року. Він за цей час зробив тільки, що фантастично много. По-перше, ця організація була саме сильна в області, де усі це рахували. Я тямлю свою першу зустрічу з Філіпом, говорив зо мною ходяк, доки не вчув, що я от Сарканича. Коли вчув, що я от Сарканича, все, там духу друга бесіда, там чувствувалася повага. Це то в Ужгороді, це то в Мукачеві. Я знав, що в якоїсь мірі розказував мені малий Феденишниць, що Василь Васильович навіть допомагав газеті їхньої. Тобто він гроші знаходив на газету. Куди в який кабінет був не йшов, вони всі були для нього відкриті. Йому допомагали фінансово. Тобто, то, що йому було легше робити, бо він сам створив такі условия. А друге, на той час дуже много проводило, що от якраз ви вже назвали то, що ті, кого фамілію Руси носили. І ще, я тямлю оті четверги Василя Васильовича. Розкажіть дещо за них. Ну, традиція сталася така, що кожний четвер кожного місяця збиралося таке, як засідання. Ну, туди приходило кожного місяця не менше 20 чоловік. То приблизно і все щось вони учули новое. Він усе щось знаходив, що людям повісти новое, і що новое кудись писав, відвід діставав, дуже много писав по різним інстанціям, як до президента, Верховну Раду, в область, по питанням Признання Русину. І діставав відвіти, і то не діставав відвіти. Всяко було. Просив слова, бо йому давали виступити на сесіях районної ради. Тобто, фактично, то, що районна рада проголосувала за визнання Русину, то була його заслуга. У Сваляві
Сваляві Депутат. районна рада проголосувала, пак в Ужгороді проголосувала і обласна рада. Михайло Васильович, я знав, що ваш нянько Василь Васильович настільки був авторитетним, що членами якраз общества Свалявського або фактично меценатами, які допомагали, бо не всі могли бути членами общества, тому вони просто фінансово допомагали, це як могли. Було дуже много визнавних людей. Розкажіть, хто входив в общество або був меценатами того общества? Тісні зв'язки в нього були з Кошелем Іваном, директором хлібокомбінату, Гештинем Іваном Івановичем, хімзавод, Пал Паличем, Ганинцем тісні зв'язки були. Можу додати, що мама Пал Палича Марія Васильівна Ганинець була дуже активним членом общества. І приміщення, в якому розміщувалася русинська організація, це був русинський дом, який був будований за пожертвування людей. Марія Васильівна в свій час мала свою, як кажуть, внесок у цей дім. У ті часи президент Чеської Республіки Масарик був їх хресним батьком. Така от історія тих часів. Цю історію знають многі, що Многі. коли отець родилася Марія Васильівна, то її отець покликав Масарика за кума. Ну, тут хоч не прийшов, ну або загнав був подарок і подякував, казав, що писати його на наш кум відказуватися не можна, або був зайнятий на тільки, що прийти на Подкарпаття, от так просто, ну, йому було тяжко. Много ще Василь Васильович допомагав Кеміняш. Саша на той час депутат Верховної Ради, а Олександр Каменяш. Олександр Кеміняш, батько його добре знав, і його батьків. І мама моя виросла в місті з його мамою, рядом хижа до хижі. Тигура Василь Дмитрович, Воронич Михайло, який на той час і Голова районної ради. був, много підтримували в його тих ділах, ідеях, які... Так, вони були всі русинами, і вони дійсно підтримували так палко. Старався все щось провадити. Один із таких міроприємств, що ще й донині та традиція держиться, це на Василя 14 января. Збираються всі у Русинському домі і колядують. Раніше то при Василі Васильовичу то було досить великим і приємно. З'їжджалися із Хуста, з Мукачева, із Ужгорода приїжджали із русинських організацій на, то вже таке було як міні-фестиваль Василя. Ну, весело колядували всі з задоволенням від того, що одним з другим виділи, дає кріпості ті в організації. Ну, Свалява фактично підтримувала на той час русинське двигання дуже. От я знав, що навіть сім'я цього Євгена Станковича, знаменитого композитора, вона теж підтримувала Василя Васильовича. Там був теж якась зв'язь була. Розкажіть, якщо знаєте про це. Я про це мало знав, вже так, як кажуть, настає деколи такий час, що деякі діла батьків і синів малося розходять. Вона той час мали організацію свою Чорнобильську, і мусилися займати не ви. Із 97-го року чолю Свалявську районну організацію чорнобильців. Все. Весь на нинішній час нас, звісно, поділили на громади, мало не так. На колись то був великий Свалявський район, від Кирицьок до Роднюківки, до Уклина, до Нелів, до Сасів. В началі 90-х практично десь було чорнобильців 250 чоловік. А тепер кілько? А тепер в районі 130, десь так залишилося. То понятно. Ну, то вже всім практично за 60, то вже люди тяжкі на підйом, все то. No. Чорнобиль здоров'я не додав нікому. Він доволі не додав їм проблеми людям. Ну, і вернемося якраз до Станковича. Його дідо, я знав, що був одним із тих, хто построїв той русинський дом, Василь Лізак. І Станкович, кажуть, він теж дуже гордиться тим, що... Многі свалявчани гордяться тим, що в свій час внесли в лепту русинський дом, міська рада, то історичні будівлі, які прикрашають Сваляву. Правда, русинський дом він построєний фактично впритик до приходу Мадяр. У той весь... 33-му чи 34-му. Зачався, а от
закончили і кредит уплатили уже за матір. Все пише у своїх споминах Василь Лізак. Ну, та за то я і знав. Ну і дійсно, то народ уклав душу та й у церкву. Зато свалявчани його дуже й цінили. Там я не чув ще чоловіка, який бо з неповагою, місний чоловік, говорив про русинський дом або про те, що робив свій час кооператив «Зоря». У радянські часи там був будинок піонерів. Ну, то у многих так було. Будинок піонерів, і там громадське життя кипіло. Там була бібліотека, пам'ятаю, теніс. Я навіть ходив в гурток, радіотехнічний гурток, був авіамодельний гурток, були такі, що діти туди ходили, шахмати, шашки-шахмати, там кімната була. Та будівля була, як кажуть, затребувана. Михайло Васильовичу, ну як сталося так, що коли робилися перші русинські класи, всі знають, що було явище таке на початку 2000-х років і доросло до 40 класів на Подкарпатті. Ну і коли ці класи почали робити, то американські меценати пішли не до когось у Ужгороді, не у Мукачеві, а прийшли в Сваляву, невеличкий такий варишик, і до Василя Васильовича, і з ним почали говорити про відкриття перших класів. Розкажіть, будьте добрі. Ви знаєте, я може почну не з начала, а з кінця, трагічного кінця, помер няньо. І як почалося питання ставити фінансування, відки, і як, та два меценати із Америки, Магочі і Чепа, які в началі 2000-х років повірили няньові, дали йому фінансову підтримку, і він почав організовувати русинські школи. І починаючи з одної, потім дві, потім починаючи з Голубина, в Ганьковиці, в Стройному. І кожен в школі практично він старався організувати у Свалявському районі по школі. Далі то розрослося по області. Років 10 тому проварився мій цимбара дєтства, як у свій час він мало таксіював, і з няньком він його возив, договарювалися таку символічну ціну, і він його возив по області, де він як ходив, інспектував, зустрічався з учителями, котрі проводили ці недільні русинські школи. За підсумками там навчальних років, навіть я пам'ятаю, організували поїздки на русинський фестиваль у Криницю. Звідси один чи два автобуси, я точно пам'ятаю, їхали у Криницю, є така, в Польщі на границю із Словакією. Криниця з другої, є такі. Там проводилися фестивалі, і туди возилися, вибиралися з усіх школ ліпші ученики, і безплатно за рахунок общества возилися туди на той фестиваль, і діти там практично відпочивали. А як няня не стало, практично від Америки фінансування прекратило. Вже знаходили на місці других фінансування, як міг. Ну і помале, без організаторської підтримки, без фінансової підтримки, помале школи втрачали фунгувати. Звісно, вчителі, які, як кажуть, із серцем до того все відносили, та ті діточки і знали про свій край, про своїх предків, про свою родину, звідки і як пішли русини, що тут добре. Давало добрий хосен, що тої молоді, яка пройшла ті школи, щось лепше мало б стати. Ну, само собою. І в серці, і в голові даш. Слухайте голоси русину Подкарпаття. Школи дійсно функували, доки він жив, бо коли його не стало, школи се розпали. Я пам'ятаю той період, я сам був учителем і робив у тій структурі, що фінансував нас Гуліганинець. Теж порозказували за тих, хто входив у общество, де Гуліганинець Георгій Петрович, він був головою райдержадміністрації Свалявської один час, но був підприємцем таким серйозним доста, ну і він фінансував всі школи.
ну або далі воно якось зайшло в тупік. Тобто пробували школи хостувати всі, кому не лінь, ними прикривалися многі, а от допомагати реально розстраювати, покласти на тверді ноги, то вже не хотів нікого. Ну і вмерла друга частина, та, кстати, що американці фінансували, вони фунгували ще пару років більше, ну теж перспективу то не дало. Там Никося не займав тим серйозно, і вони вже в останні роки вони вже були на папері. Василь Васильович прожив довге життя. Дещо є таке, що може бути і порадувати, тому тобто його дошка меморіальна, як і має бути, є на стіні між другими визнаними свалявчанами, там, де є і Метрак, і Венелін Гуца, де є і тот знаменитий Чайковський, там є табла і Василю Васильовичові. Він був почесним громадянином Сваляво. Свалявщина історичні нариси присвячена книжка йому. Тобто є много вже чим се похвалити. Ну або мені се видиться ще така незакрита картина. То я знав, що була проба відкрити меморіальну дошку якраз на профтехучилищі. Тобто там, де він проробив своє життя, де вклав свою душу. Що там сталося і чому все-таки вона не була відкрита? Я особисто не займався із етичних таких міркувань. Займалися там другі, і то все зависло на рівні обласного відділу культури і профтехосвіти. Які причини були, достеменно тяжко переговорити, а може, ну поки це питання, воно, можеш казати, воно і не закрито, може піднімати. Так само, так як було з меморіальною доскою, вона дуже тяжкося у владі продавлювала. На щастя, і збереглися, благодаря Миколі Пуцкові, збереглися і фотографії, і відео відкриття меморіальної дошки. Михайло Васильовичу, ви тепер голова Свалявського общества Подкарпатської Русини. Ви на тому місці, на якому був ваш нянько. Що ви думаєте далі робити? Не хочу много задумувати навперед, но хочу, по-перше, щоб відстоювати свої культурні, історичні, то має бути дружня громада, яка то буде підтримувати, доносити до других, що ми не просто удумані персонажі з якоїсь літературної книжки, а ми є реальні національна меншина, яка проживає на цій території і хоче, щоб до неї відносилися з повагою. То хочете, щоб Русинський дом став місто, де будуть сходити свалявчани, де будуть обговорювати свої проблеми, знаходити варіанти, має оптимальнішого, ліпшого виходу із тяжких ситуацій. Дуже радує те, що ви стали головою Свалявського общества. Многі з цим мають дуже великі надії, на вас надії, так що хочете, не хочете, ви мусите робити тепер. Ну і що ви пожадали Карпату Русинам, тому що ми якраз і є тим народом, фактично, який мав би вже почати розвиватися. Я всім хочу побажати те, що я сам собі би хотів побажати. Усім людям спокій і радость їхніх сім'ях, здоров'я. Бо вони мали надію на будущий час і могли строїти свої плани, сімейні, бізнесові, на благо собі і другим людям. Дякую. Дякую. Ну і що б ще пожадали слухачам Лев ФМ, тому що маєте унікальну можливість обратитися до всіх русинів світа і людей других національностей, які нас слухали. Щоб більше слухали, СС радіо, слухали, відзивалися, бо була як реакція. Туди йде прогрес. Якщо говорити для мікрофона, а не мати контакту з тим, хто вас слухать, то мало обідно і тим, хто то робить, і воно хвісна не приносить. Юрійович, я вам теж бажав усьому, щоб у вас це все вийшло. А так як і ви є член нашого общества, і горжуся тим дуже. Розумієте, деко от кажуть, бо твій няньо був русин, а кажу, а ти ко? Ти пентаки.
Няньов був голова громадської організації, яка старалася сплотити Ай. русинів. А русини, усі Чисті. котуся родив практично. А Є, є. звісно, які... Ті не етнічний мадяр або словак, Не- це румун, тут він русин. Чи- Чи корінні подкарпатці русина. етнічні українці, які в свій час приїхали, і вони не жаліють, що вони в наш край приїхали і то спілкуються з нами. Ну, у нас народ благий, у нас народ файний. І розумієте, коли чоловік добрий, він може бути любої національності. Правда. А якщо Золоті чоловік слова. недобрий, та йому спомнять іще все моє коліно. Так що- треба бути терпимим один до другого, з повагою до любого чоловіка відносити, і туди будеться все розвивати кругом. Дякую, Михайло Васильович. Голоси русину Подкарпаття.